Створення підставки для квітів. Скористуємося пунктом меню File View Image та оберемо потрібний референс. Ось така підставка із 4 ніжок та поверхні. Створення ніжки. Встановіть якості одиниць виміру міліметр. Для чого скористуйтесь пунктом меню Customize Unit Setup System Unit Setup. Обидва вікна повинні містити однакові одиниці виміру. Перейдіть у видове вікно Front. Створіть спіраль за допомогою команди Create Shapes Spline Helix. Після чого відкоригуємо параметри спіралі. Перший радіус 0, другий радіус 30 мм, висота спіралі 0, кількість витків 2, біас 0. Створіть прямокутник rectangle та надайте йому наступні параметри 720 0. Встановіть цей прямокутник лівим верхнім углом кутом до кінцевої частини спіралі. Активуємо прив'язки. Прив'язки Vertex, оберемо кут та встановимо ось так. Далі проведіть лінію Line по лівій грані прямокутника. Create Shape Spline Line. Видаліть прямокутник. Отримаємо ось такий елемент. Виділіть лінію та скористайтесь командою Attach вкладинці Geometry для об'єднання цих двох елементів, натиснувши на спіраль. Перейдіть у режим редагування точок Vertex та виділіть останню точку, за якою відбувалось об'єднання. У цьому місці виділяться дві точки. Скористайтесь командою Weld для об'єднання цих двох точок в єдину. Надайте об'єму всієї нижці, встановив обидва пропорція вкладинці Rendering. Та задайте профіль Radial радіальний з параметрами 15, 12, 0. Перейдіть знов у режим редагування точок та з допомогою команди контекстного меню Refine додайте дві точці ближче до нижньої часті ніжці.
За допомогою команди переміщення надайте ніжці потрібну форму. Наприклад, таку форму. Створення верхньої частини. Перейдіть видовий екран згори ТОП та створіть два кола з допомогою команди Create Shape Spline Circle. А із наступними параметрами, відповідно, радіус першого кола 200 мм, радіус іншого кола 190 мм. Встановіть в центрі кіла у єдиній точці, для чого скористуйтесь командою вирівнювання Ctrl-A, тобто Alt-A. Встановіть всі три пропорції та виберіть центр або Pivot Point. Надайте зовнішньому колу об'єму, активував обидва пропорції Enable вкладки Rendering та беріть радіальний профіль товщиною 30 мм. На внутрішнє коло застосуємо модифікатор Shell. Із параметрами 10 мм наружу та в іншу сторону 10 мм. Згрупуйте ці два елемента. Та встановіть їх на верхню частину ніжки. На видовому екрані фронт. На видовому екрані згори відцентруємо ці два елементи за допомогою команди Alt-A, вирівнювання за центрами, встановимо ніжку збоку. На видовому екрані згори ТОП для копіювання ніжки встановіть центр оберту ніжки у центр верхніх частин будь-яких. Да?
Для цього можна скоригувати pivot за допомогою команди вкладинці ієрархія effect pivot only та встановити його у потрібне місце. Або перемкніться у інструмент оберту, беріть команду зміни координат, пік, та виберіть цю частину, після чого встановимо use transform координат center. Ось таким чином. За допомогою команди дублювання на 90 градусів залежним дублюванням інстанс створимо ще три ніжці. Подивимось на видовому екрані топ, на видовому екрані перспектива, на отриманий елемент. Отже, на видовому екрані згори створимо два кола з відповідними радіусами. Line. Ой, пробачте, коло, а вже ж коло. Відцентруємо його уже відомим нам методом. Надамо на вкладці рендеринг пропорції enable та товщину 15 мм. Встановимо у потрібному місці цей елемент, здублюємо та надамо радіусу потрібного. Ось таким чином згрупуємо отриманий елемент . Моделювання закінчено.